справжній друг України Шарль Мішель, який 2 роки повномасштабної війни допомагав нам здобувати європейську підтримку, зброю, санкції і навіть уламував Орбана, коли той опирався, іде у відставку. Достроково. І це означає, що його місце вакантне, і це не найгірше. Ви цілком, ймовірно, чули, що якраз Віктор Орбан може стати тимчасовим новим очільником Європейської Ради. Чи реально, що найбільш антиукраїнський лідер у Євросоюзі отримає такий вплив? Мене звати Сергій Сидоренко, а це канал Європейської Правди. Канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Почну з приємного. Насправді ситуація не настільки катастрофічна. Можна говорити із практично впевненістю, що Орбана прокатять, йому не дадуть обійняти цю посаду, хоча за процедурами Євросоюзу це було б дуже імовірно. Я поясню чому. Перш за все про те, що ж це за посада. Так звучить потужно і голосно президент Європейської Ради. Насправді це людина, яка є головуючою на самітах Євросоюзу. А також ця людина організовує ці саміти і що для нас дуже важливо, визначає їхній порядок денний. Тобто формує цей порядок денний або пропонує його, що саме будуть розглядати лідери Євросоюзу. А це має неабияку вагу. Тобто це означає, що, припустимо, вирішувати або пропонувати, чи взагалі українське питання розглядати, чи його відкласти, ну от, власне, це робив досі Шарль Мішель. Він дійсно, це бельгійський політик, який, ну, раніше здавалося, Бельгія для України, це точно не є аж занадто дружньою державою. Але Шарль Мішель за 4 з лишком роки перебування на цій посаді став справжнім другом України. І от у нещодавній історії в грудні 23-го року, коли, власне, Україна отримала рішення про початок переговорів про вступ, саме Шарль Мішель разом із Олафом Шольцем переконував Орбана розблокувати це рішення. Це просто один із прикладів. Він дуже допомагав Україні. І от зараз він іде у відставку, точніше піде у відставку рівно за півроку. Він оголосив про це зараз, тому що сказав, що буде балотуватися до Європейського парламенту. Вибори, у які відбудуться влітку, в червні цього 24-го року. Він попередив про це за півроку для того, щоб інші лідери змогли знайти йому заміну. Але річ у тім, що насправді каденція Мішеля, ну, тобто голови Євроради, спливає тільки в грудні. І за процедурами Євросоюзу оцей проміжний період мав обійняти, ну, так звучить формально, лідер держави, яка головує в Раді міністрів Євросоюзу. Але річ у тім, що за співпадінням, саме у цей час, у час, коли Мішель піде, лідером цієї тимчасової держави, яка мала на кілька місяців керувати самітом ЄС, є Віктор Орбан. Тобто Угорщина в другій половині 24-го року є головуючою державою в ЄС. І це неприйнятно, повірте, не лише для нас. Це неприйнятно також для самого Євросоюзу. І насправді відставка Мішеля багатьох заскочила, її ніхто не чекав. І вже зараз, за кілька днів, по суті, інші лідери Євросоюзу дають чіткі сигнали. Вони не дозволять Орбану обійняти цю посаду. Можливості для цього є. Річ у тім, що можна призначити тимчасового або, скажімо, дострокового нового очільника Євроради, а рішення, підкреслюю, не одностайним. Загалом на самітах ЄС майже всі рішення ухвалюються одностайно. Ми до цього звикли, там санкції чи якесь покарання для Росії мають підтримати всі лідери Євросоюзу. Або от навіть нещодавно, коли було рішення про початок переговорів з Україною, один Орбан міг це заблокувати. І одне з небагатьох рішень, які за правилом ЄС можна ухвалити не одностайно, а кваліфікованою більшістю, це рішення кадрове про призначення, от, зокрема, наступника Мішеля. І це означає, що ані Орбану з його друзями заблокувати це не вдасться. І це не всі добрі новини. Насправді, як з'ясувалося, рішення Мішеля піти з посади є добрим для України, попри те, що він є нашим другом. Річ у тім, що насправді після повномасштабного вторгнення усі керівники ЄС стали, ну або вже були, друзями України. Ви точно чули про те, що президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн
також є абсолютно проукраїнською. Насправді, завдяки ній нам вдалося досягти такого значного прогресу на шляху до вступу до ЄС. І це нам здається, що всі вони підтримують Україну, а значить, ну, мабуть, всі вони заодно, але всередині самого Євросоюзу точиться часом безкомпромісна і жорстка внутрішня політична боротьба. І от для ЄС ці двоє проукраїнських політиків, Мішель і Урсула фон дер Ляєн, є практично, ну, не те, що ворогами, але ярими противниками, які вже давно не можуть існувати разом. Це означало, що на наступний термін, після європейських виборів, коли Євросоюз має повністю оновлювати або перепідтверджувати своє керівництво, всі розуміли, що лишитися має хтось один. Або Урсула, або Мішель. Тому що оцю внутрішню ворожнечу лідери ЄС не могли собі дозволити продовжувати. Звідки взялася ця ворожнеча двох проукраїнських політиків, насправді ніхто в Євросоюзі пояснити і навіть зрозуміти не може. Це щось внутрішнє, людське. Але це було більше, ніж очевидно. Часом вони навіть змагалися за те, хто більше підтримує Україну. Але найяскравіше це було помітно, коли вони навіть міжнародні зустрічі проводили окремо. От, припустимо, приїхали до Джо Байдена одночасно два керівника. Євросоюзу, президентка Єврокомісії і президент Євроради, і зустрілися із президентом США окремо. Ця історія була от наприкінці 23-го року і заскочила багатьох. Ну, що ж, цей період завершився. Важливо також, куди йде Шарль Мішель. Він піде до Європарламенту і швидше за все буде намагатися очолити групу лібералів або групу Renew у Європарламенті. І це теж добра новина для нас, тому що зараз у цій групі заправляють французи, які, ну, скажімо так, не є внутрішніми щирими давніми симпатиками України. І, ну, так склалося, що вони не є яскравими проукраїнськими політиками. Якщо Мішель, як франкомовний бельгієць, зможе обійняти цю посаду, ми будемо мати ще одного друга у ще одному органі Євросоюзу. І якщо Мішель іде, це означає, що Урсула з дуже високою ймовірністю залишається. Для України це мега крута новина. Тому що це означає, що Єврокомісія під її керівництвом і далі буде просувати Україну на шляху до вступу до Європейського Союзу. А у тому, що новим керівником Євроради, тобто очільником самітів, призначать проукраїнського політика, сумніватися точно не доводиться. Зараз, у вирішальний рік, в Євросоюзі нарешті почали розуміти. Керувати повинні люди, які розуміють важливість України, і які нас підтримують. І я би навіть не виключав, що цю посаду обійме хтось із Східної Європи, або навіть із держав Балтії. І для України це буде мега-перемогою. Що ж, ми будемо слідкувати за тим, як будуть розгортатися кадрові дебати у Євросоюзі. Ми будемо повідомляти про це першими, тому не забудьте підписатися, слідкуйте за європейськими новинами і за тим, як Україна рухається до членства в Євросоюзі. До побачення.